Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святої Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік, господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобував у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували, тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? «Лютих люто вигубить», – відповіли йому, – «а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди». Тоді Ісус сказав їм: «Чи ви в Писанні ніколи не читали: камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і воно є дивне в очах наших?» Сьогоднішня притча, звісно, не є для нас новою. І неодноразово ми вже чули слова про виноградник, який є так дорогий і так близький для навчання Ісуса. З виноградником порівнює приязнь із ним, себе порівнює до виноградної лози, нас до гілок, які черпаємо необхідні соки для життя, для того, щоб могти жити. Не чужим для вибраного народу, для слухачів Ісуса, були притчі про виноградник, тому що про них пише і пророк Ісая, і пророк Єзекіїл. Кожен з них розповідає про виноградник як про місце, як про народ Божий, місце, в якому Бог забажав замешкати і перебувати. І чуємо про цей прекрасний виноградник, який мав би бути домом для Бога, образом або притчею вибраного народу. Ісус, говорячи до своїх слухачів, тодішніх і нас тепер, розповідає нам про те, що стається із тими, котрі не вміють управляти, або ті, котрі забули, від кого отримали цей дар. Отже, сьогодні в притчі ми чуємо про... Насправді, притча не є про виноградник, притча є про господаря цього виноградника і його відносини з тими, кого покликав до своєї праці. Отже, кожен з нас сьогодні є частково покликаний, неначе до іспиту сумління. Виноградник – це і світ, Бог нас покликав всіх у цьому світі працювати. А отже, сьогодні нас запитують, якими ми є виноградарями? Чи ми вміємо віддавати Богові своєчасно плоди, радіючи також відповідною заплатою, відповідною надією, бо кожен з нас є тоді покликаний до праці. Отже, чуємо, як в історії спасіння насамперед Бог шукає тих, котрих покликав до праці через інших слуг, через пророків, через праведників, через святих. Увесь світ покликаний є для того, щоб робити світ кращим, не використовувати його, робити його кращим. А отже, наше завдання в цьому світі – бути голосом Бога, який пригадує те, що є Боже. Ми в ці дні від початку нового календарного церковного року розпочинаємо і говоримо про те, що хочемо йти дорогою мудрості. Ми навіть говорили, що хочемо розпізнавати те, що є Боже,
і вміти це шукати, цим радіти і впроваджувати в життя, і вміти розпізнати те, що є людське, і те, що є людське недобре, намагатися полагодити світлом Божого прощення і Божого милосердя. Сьогодні також ми є покликані через цю притчу запитатися, якими ми є проповідниками слова. Часом через страх те, що можемо втратити життя або бути висміяні, боїмося сказати і говорити про Божі речі. Боїмося сказати, хто є власником цього виноградника і з чиїх плодів користаючи. Ми забуваємо Богові подяку складати. Господи Ісусе, як робітники в винограднику Твоєму, просимо, дай нам не забути і не згордіти, що працюємо для Тебе. Як Твої слуги, які промовляють в Твоє ім'я, які проголошують Твоє ім'я і Твоє царство, дай нам не боятися часом навіть і страждати за правду Твого слова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.